Це у літ. Це забере світло і її. Ну, два світла. Так, стрім вже є, друзі, не хвилюйтеся. Включили, так? Так, так, вже вона. Що робити? Що? Нормально все так. Все нормально, жилетка праці нормально. Це прикриває трохи. Добре? І тут захищали свій Київ і свою Україну, так? Отже, шановні глядачі, ми знову онлайн. Зараз ми знаходимося на Майдані. Прямуємо в сторону барикади на Інститутській. Спробуємо пройти. Подивимося, чи пропустить нас міліція. Раніше пускали, а як буде зараз, Бог його знає. Так, добре, значить, щоб не перекривати ліду, я зараз переключуся на інший канал. Шановні глядачі, я зараз переключаюся на канал Прес-клуб, а ліда включиться на цей самий. Отже, кому цікаво, що на Інститутській на барикаді, на Прес-клуб. Кому цікаво, то, де транслює зараз ліда, залишайтеся.